Je tu ďalší diel z série Ukrajinské s Jetým. V dnešnej lekcii sa budeme venovať popisu jedla. Це ваша риба. To je vaša ryba. Це ваша риба. Kde je moja voda? Де моя вода? Моя ковбаса там. Моя колбаска є там. Моя ковбаса там. Що? Піца і майонез. Що? Піца а майонеза? Так, у мене є піца. Ано, я мам піцу. Так, у мене є піца. Каша і риба. Каша а риба. Чия кава? Чия кава? Чия кава? Маєш воду? Маєте воду? У вас є вода. Де моя вода? Де є моя вода? Ано, мам кашу. Так, у мене є каша. Де моє вино і де моя піца? Где є моє вино? А? Где є моя піца? Ано, мам колбасу. Так, у мене є ковбаса. Чия це кава? Чия є то кава? Так, у мене є каша. Ано, я мам кашу. Де ваша ковбаса? Де є ваша ковбаса? Чия кава є то? Чия? Це кава. Каша а риба. Каша і риба. Перфектне, на 100%, без хиби.